Як доєднати до нашого ефіру наступного гостя, я хочу показати вам фотографію, яка облетіла соцмережі. Можливо, ви її там бачили, а як ні, то це на це варто подивитися. Отже, на ній військовик наш, який в бліндажі тримає в одній руці автомат, а в іншій руці телефон. І на зв'язку на цьому телефоні студенти. На фото Федір Шандер, професор Ужгородського національного університету, доктор філософських наук, який став до зброї, але не покинув свою викладацьку роботу. І зараз Федір приєднається до нашого ефіру, аби поговорити про це детальніше. Пане Федоре, добрий день вам. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, як ви взагалі опинилися на війні? Ну, в перший день із друзями, колегами, після трьох пар, які вичитав, прийшов воєнкомат, записався в 68-й батальйон територіальної оборони 101-ї бригади, і ми вже через час були в казармах. Я зняв свій звичний метелик, який я в комбу ходжу в університеті, і одівся в спортивний костюм, а далі пішло. Ви зараз на передовій, так? Ви на Ізюмському напрямку, якщо я не помиляюся. Так, на Ізюмському напрямку. Чому ви не перестали викладати? У вас же там точно багато зараз є роботи. Я від роботи не втік. Я безпосередньо виконую свою роботу, і це і дежурство, і викопування окопів своїх, де безпосередньо знаходжуся, але домовився з керівництвом, яке адекватно підійшло до моєї прохання, це керівник відділення, керівник зводу, вище керівництво. Я попросив, щоб після дежурства я маю можливість спати, але чи можна буде, щоб я довичитував пари. До речі, сьогодні в мене завершальний теоретичний курс, і вже наступні дні в мене буде заліково-екзаменаційна сесія. Тобто ви замість того, щоб спати, викладаєте? Так. Поясніть мені, чому? Ну, виспимося після перемоги. Це точно. Як взагалі цей навчальний процес у вас в бліндажі облаштований? Ви все по пам'яті читаєте лекції? Чи ви собою ще якісь книги прихопили, аби давати знання студентам? Варіант Б. Взяв з собою конспекти і безпосередньо скачав свої лекції, які я не довичитав. Собі зараз дозволяє технології таке зробити, і головні базові аксіоми, головні необхідні речі я з собою маю у своєму конспекті. Тут якраз на фотографії він було і видно, той конспект, де я дивився, чи я не пропустив якісь базові теоретичні моменти для студентів. Скільки у вас лекцій на тиждень зараз? Ну, зараз завершається вже травень. Понеділок три лекції і вівторок три лекції, тобто шість. В мене є такий момент, що я завідувач кафедри, тобто я можу попросити наших дівчат-методистів, щоб вони мені склали зручно графік, і я його змістив не на цілий тиждень розмазав, а на безпосередньо у два дні. Тому мені не треба збивати графік тут саме на фронті. Ви знаєте, ви так буденно про це розповідаєте. Ну, нічого такого, просто сказав методисткам, щоб склали лекції так, щоб вони були в один день. А те, що поруч війна, таке враження, що на вас це взагалі, на вашу професорську роботу, це ніяк не впливає. Я не можу просто в це повірити. А якщо обстріл під час лекції, то що тоді? Або в бій треба йти? Ну, два рази був. Тим більше тероборону не на самий передовий відрізок не посилають, бо ми не були професійними військовими. Ми займаємося іншими роботами, контролюємо свої участки роботи. Так? Тому самий передок, звичайно, нас не пускають. Я до цього адекватно відношуся і розумію, що спереду мають бути професіонали, а ми виконувати нам виділену ділянку. А стосовно так звичного, є такий один поганий соціологічний вислів. На жаль, до війни звикають. Це погане, але це правда. І я колись про нього говорив, а ясно, що тепер бачу на практиці, що так і воно є, що до війни звикають. На жаль, так. А як студенти реагують на таку форму викладання? Можливо, вони більш ретельніше готуються до занять зараз? Ну, я перші 40 днів не говорив, де, але потім в мене було
два епізоди, що коли були бомбардування авіаційне, то треба було трошки зайти в бліндаж, вони чули вибухи, вони спитали, я включив, казав, де я. А реакція дуже хороша, навіть сачки почали ходити, бо незручно викладач там, а ми навіть і на пари не ходимо. Тому збільшилася кількість відвідування, що мене радує. Чудовий спосіб залучити дітей до навчання, це звісно у лапках. Але скажіть мені, ви завідувач кафедри соціології та соціальної роботи. І ви ведете лекції, зокрема, з психології масової поведінки. Тобто ви зараз, окрім того, що просто як вояк на війні, у вас же ще й поле для наукового дослідження величезне. То скажіть мені, як соціолог, ви взагалі розуміли, що буде війна? Я навіть поставив 100 гривень 23 числа, ми з хлопцями робили парі, що війни не буде, тому що у ній відсутня логіка навіть для агресора. Тобто просто відсутня логіка ідейності, результативності, адже війна – це останній аргумент дипломатії. І тому якийсь має бути кінцевий результат цієї війни. В ній результату логічного немає і немає початку логічного. Росія контролювала величезну частину України через енергоринок, через свій олігархат, через політичні партії, які потім були заборонені в невскриті консерви і вскриті політичні. Вони ще є в Україні. Вона впливала на Європу. Тобто логічно, логіки в цій війні немає. Тому ми знали, що має бути щось, але термін «війна» до нас, не, як до науковців, не доходить, тому що алогічність, просто алогічність цієї війни для самого агресора. В ній немає ні ідейності, ні кінцевого результату. Для чого? Це ключове питання для нас усіх. Але от з точки зору психології масової поведінки, як ви можете пояснити те, що більшість росіян підтримує цю війну, розуміючи, що мети у неї і кінечної цілі немає? Ну, можливо, вони не розуміють, звісно, цього. Ну, тут я би хотів сказати, тим, чим я займаюся, це є пояснює, тобто освітньою діяльністю, це пояснює, чому ця війна почалася, чому її підтримує така велика маса. Відсутність інституту освіти на території нашої сусідньої держави. Я не то що розчарований, я зрозумів, що під час війни, як соціолог, інститут освіти, ті хвалені петербурзькі, новосибірські, московські університети, вони виховали покоління, це їхня пряма вина, яке копає окопи в Чорнобилі, яке робить Бучу, яке знищує театри, яке знищує свої російські національні святині, це такі як лаври, я говорю через православ'я, Київ бомбить, де відбулося хрещення, в тому числі і Північної Русі, знищує Чернігів, де святині Мойсея Угрина. Да? Тому безпосередньо це означає, що відсутня освіта, і те, що вони називали освіта, що формує культурні маркери будь-якої нації, народу, спільноти, вони просто не вчилися. Просто не вчилися. І тому я вважаю перед собою головний обов'язок учити, щоб не було повторення таких інопланетних істот, які на нас напали. Вони зовсім з іншої планети. Це свідчення оцих моментів, що я назвав. Це точно. Тому, ви знаєте, мені тільки шкода те, що з їхнього боку сюди прийшли люди, які не можуть іпотеку виплатити і які готові бомбити музеї, якісь маргінали. А з нашого боку воюють такі люди, як ви, професори, інтелігенція. Тому я дуже вас прошу берегти себе, адже після війни нам усім разом треба буде відбудовувати нашу Україну. Дякую вам дуже, Федір Шандор, професор Ужгородського національного університету, який попри те, що взяв у руки зброю, продовжує вести лекції і вчити студентів, аби справді, як він каже, цього інопланетного казусу у нас більше ніколи не повторилося. Ну, а ми продовжуємо марафон.